Пік захворювання на гострі респіраторні інфекції на Виноградівщині припав на кінець грудня 2017 року та січень 2018. Ні, щось ми не хворіли. Зверталися за прививку, але говорили, що ще нема. Чуть-чуть на простуду. А так, менше соліть, спина болить. Хворіють кіт? Ти ще не чула, десь по одно. Нема так, щоб ще частенько, слава Богу, не є. У Виноградівській районній лікарні запевняють, кількість стаціонарних хворих на ГРВІ зменшилася. Спалаху кору немає. На сьогоднішній день у Виноградівській районній лікарні на стаціонарному лікуванні знаходяться з приводу вірусної інфекції двоє дорослих і троє дітей. У дитячих відділеннях, у дитячому номер 1 – 9 дітей, у дитячому номер 2 – 10 дітей, тобто пацієнтів наших. І з покорі, значить, у інфекційному відділенні на стаціонарному лікуванні троє дорослих і четверо дітей. Дитячі відділення районної лікарні наразі переповнені. Кількість діток, які поступають на стаціонарне лікування в нас, зросла. Так, в порівнянні із минулими тижнями у нас, наприклад, у другому дитячому відділенні на лікуванні перебуває на даний час 50 діток, 47, 50, 52, 47, але це всі дітки, тому я окремо і цифри по ГРВІ поки що я. Щодо захворюваності на кіт, то хочу сказати, що в нашому районі ці захворювання значно знизились і стабілізувались. Я вважаю, що кожна людина повинна щепитися, кожна дитина, кожна людина повинна мати імунітет, і тоді вона не буде загрозою ні для кого. Вакцин від кору поки що район не отримав, каже головний спеціаліст відділу охорони здоров'я. Ситуацію трохи врятували благодійники. Надійшли благодійні вакцини. На наш район надійшло 600 доз. Це, звісно, є дуже мало, але вже повністю ці 600 вакцин розділені по всьому районові, відповідно до кількості населення, згідно дані Міністерства охорони здоров'я, вакцини для дитячого населення на МОЗу будуть надійти у наш район у квітні місяці 2018 року. Це буде перший етап, коли перший раз будуть нам давати вакцини від кору. Приблизно 120 тисяч жителів на Виноградівщині, з них 30 тисяч дітей, яких обслуговують 34 амбулаторії, дві з них у районному центрі та 16 ФАПів. Станом на 7 лютого, то було в минулий тиждень, ми зібрали інформацію, всього у нас у районі на амбулаторному лікуванні у лікарів загальної практики сімейної медицини перебувало 346 людей. Від 0 до 4 роки – 38, від 5 до 14 – 57, від 15 до 17 – 23, від 18 до 28 років – 134, від 30 до 60 років – 70 і 65 років та старші – 24 чоловіка. Наразі амбулаторних хворих на ГРВІ в районі майже 350. Медики кажуть, ситуацію тримають під контролем.